Дерева для висадження підвозять у грудочках землі та контейнерах. Незважаючи на те, що здебільшого вони вирощені в Запоріжжі, так їм буде краще прижитись на новому місці. Роботи тут розпочали на минулому тижні. Ті рослини, які висадили раніше, повторно полили. Зокрема, тут з'явилися ялини, сакури і декоративні сливи. З незвичайних рослин це у нас сакура кікушидари, вона зараз за вами. Це сакура плакучої форми, у якої махрова квітка, вона дуже красиво виглядає навесні, це приблизно квітень місяць. Також з незвичайних дерев у нас висаджено сакура канзан, це штамбова форма, в нашому випадку мультиштамбова форма сакури, вона також дуже красиво цвіте. Ці роботи – частина масштабного проєкту «Зазеленення Запоріжжя». Окрім дерев, висадили і кущі, зокрема спіреї та ялівці. Загалом тут з'явиться 1000 зелених насаджень, з яких 400 – дерева. Рослини придбані за рахунок коштів субвенції з обласного екофонду. Загалом на це спрямували 1,5 мільйона гривень. Тема озеленения очень важна и для района, и для нашего города, потому что это наши легкие, это наше дыхание, это наш комфорт жизни в нашем городе. Дерева висаджуватимуть до кінця наступного тижня. А в жовтні в Дніпровському районі планують долучитись до загальноукраїнської акції з озеленення. Анна Крамаренко, Володимир Кіт, телеканал Z.